питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут на Донбасі ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Наші збільшені люди і треба посилена зброя. Ми передамо президенту Сполучених Штатів хлопців. Вдячні за їх підтримку, але цього замало. Такий натяк, це будемо. Питання не в Донбасі.